Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Вілоша. Люстраційні пристрасті. Через що пересварилися мітингарі, які протестували під стінами Конституційного суду? Питання з сюрпризом, чому жителів Кропивницького змушують двічі платити за електроенергію? Чи Гонконг, як Пекін і Лондон з'ясовують відносини через колишню британську колонію? Недоторканні. Французам заборонили виховувати дітей з тусанами. Що робитимуть із батьками-порушниками? Понад 3000 поправок до виборчого кодексу вже розглянули у парламенті. Нардепи сподіваються, що вже наступного четверга, це 11 липня, дійдуть до фінального голосування. Та сьогодні увага обранців була прикута до Конституційного суду, де планували розглянути закон про люстрацію. Щоб цього не допустити, активісти і громадські діячі вийшли під стіни суду на акцію протесту. Без сутичок не обійшлося. За словами заступника голови Верховної Ради Ірини Геращенко, деяких учасників нібито побили активісти націоналістичних організацій. На жаль, поблизу Конституційного суду трапилися провокації і сутички. І зараз голова нашої молодіжної організації, пані Дінара, вона знімає побої в лікарні. Мені здається, що якщо хтось хоче захищати Україну, а не закон про люстрацію, знаєте, його тут підігрувати реваншистам, то треба їхати на фронт, а не бити жінок біля Конституційного суду. Зі свого боку, у Нацкорпусі заявили, що їхні люди нікого не били. За словами лідера поліцейли Андрія Білецького, сутичок під стінами будівлі Конституційного суду не було, а звинувачення у побитті – то нібито провокація. Факту такого не було. Я тільки що ще раз чітко перевіряв інформацію. Мало того, що їх не побив ніхто з Національного корпусу, їх взагалі ніхто ніде не побив. Абсолютно точно. Були словесні перепалки. Я вважаю, що зараз питання на часі стоїть не відкидати закон про люстрацію, а навпаки розширяти закон про люстрацію. Тому сьогодні, власне кажучи, об'єднані націоналісти виходили під стіни КСУ для того, щоб висловити чітко свою позицію. Закон про люстрацію повинен залишатися і повинен почати діяти насправді. Лише 5 поліцейл проходять до Верховної Ради згідно із соцдослідженням, яке провів Інститут аналізу та прогнозування. Інші партії та об'єднання шансів практично не мають. Подробиці у наступному матеріалі. Згідно з опитуваннями соціологів, якби вибори до Верховної Ради відбулися в найближчу неділю, голоси українців розподілилися б наступним чином. Реальні шанси увійти до парламенту мають 5 партій. Найбільший відсоток голосів серед тих, хто візьме участь у голосуванні – 43. Їх отримує партія «Слуга народу». 13,5% респондентів готові підтримати опозиційну платформу «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. Батьківщина Юлії Тимошенко – третя у рейтингу. Її підтримують 8%. Далі партія Петра Порошенка – Європейська солідарність. За неї готові проголосувати теж майже 8% виборців. Замикає п'ятірку лідерів «Голос» Святослава Вакарчука. Поліцилі довіряють 7,5% українців. Не проходять до Верховної Ради радикальна партія Олега Ляшка. Її підтримують близько 4%. Далі йде громадянська позиція Анатолія Гриценка. В неї майже такий самий показник. 3% голосуватимуть за «Силу і честь» Ігоря Смешка. Лише 2% у опозиційного блоку. Стільки ж у всеукраїнського об'єднання «Свобода». Замикають рейтинг у соцопитуванні «Українська стратегія Гройсмана» та «Об'єднання «Самопоміч» Андрія Садового». У них менше 2%. Порядкові номери змінити, бюлетені передрукувати. Таке рішення ухвалив Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду. Відповідне клопотання Аграрна партія України подала напередодні. Тож, чому номери у бюлетенях виявилися неправильними? Оці подробиці у матеріалі. Після чергової перерви та з затримкою у півгодини Касаційний адміністративний суд продовжив слухання позову аграрної партії. Учасники перейшли до дебатів. Позивач наполягав, ЦВК порушила закон, адже постанова про порядок партії у бюлетені ухвалена всупереч усім нормам. Є таке, що видано з порушенням принципу рівності усіх учасників виборчого процесу.
оскільки із змісту даної постанови виявляється неоднакове ставлення до суб'єктів, до політичних партій під час визначення номеру у виборчому бюлетені під час проведення жеребкування. За словами адвоката аграрної партії, позицію у бюлетені партіям роздали нерівноцінно. Оскільки в жеребкуванні не брали участі усі політичні партії, зареєстровані для участі у виборах, а одна із партій, саме рух нових сил Михайла Саакашвілі, отримала заздалегідь встановлений номер у виборчому бюлетені, на відміну від інших політичних сил, які також були зареєстровані в якості кандидатів. Однак представники ЦВК з аргументами аграріїв не згодні і переконують, рішення комісії цілком обґрунтоване. Воно є обґрунтованим, оскільки дане рішення приймалося з урахуванням позиції всіх представників суб'єктів виборчого процесу. Дане рішення прийнято, є пропорційним. Воно забезпечило необхідний баланс між правами і інтересами політичних партій, суб'єктів виборчого процесу. Будь-яке інше рішення в даному контексті Центральна виборча комісія на переконання і прийняти не могла. Окрім того, за словами адвоката ЦВК, з порядковими номерами в бюлетенях погодилися всі партії. Однак сторона позивача з цими аргументами не згодна. За їхніми словами, за нове жеребкування висловились ще кілька політсил. Це, зокрема, були партії «Громадянська позиція», партія «Опозиційна платформа за життя», рух нових сил Михайла Саакашвілі та партія «Слуга народу». Утім, головний аргумент відповідача – витрати на бюлетені. Мовляв, надруковано їх вже багато, а випускати нові не вистачить часу. Втім, аргументи ЦВК суд не переконали. Служники Феміди підтримали скаргу аграрної партії. Згідно з постановою, ЦВК зобов'язане провести нове жеребкування позицій у бюлетені. Однак, коли це буде, поки невідомо. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал Інтер. Закінчення бойових дій, медичне та соціальне забезпечення жителів прифронтової зони. Про це сьогодні говорив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко із людьми, які живуть майже на передовій. Політик відвідав населені пункти на Світлодарській дозі. Світлодарська міська лікарня. Закладу притул з лінією фронту. Деякі корпуси зруйновані артилерією. Пацієнти і лікарі майже щодня чують постріли та вибухи. І так уже шостий рік. Сьогодні 5 часов, ровно в 5 часов починаються бомбежки, і це взагалі страшно. Такі, вроді як, тяжкі снаряди літали, куди вони літають, чорт його знає. Зі страхом йшли на роботу, зі страхом дітей вдома залишали. Було все розбито, вікна побито. Все, заново все відновлювали, лічили, допомагали. Клініку частково відремонтували, але до довоєнних часів її потужності не дотягують. Окрім того, після початку бойових дій кількість пацієнтів тут збільшилася за рахунок людей, які приїжджають лікуватися із селищ, де немає своїх лікарень. У Мірунівці, от в сусідньому поселку, закрили лікарню. Тепер з дитином треба аналізи здати, з'їхати сюди, сфотографуватися, зробити знімок, їздити сюди. Тоже так же ж не делается. Транспортного сообщения между поселками не сделали. Больницу закрыли, а транспортное сообщение так и нет. Сьогодні фронтову лікарню із робочим візитом відвідали представники опозиційної платформи «За життя». Вот мы с вами находимся возле больницы, в которую попали снаряды. Врачи, которые работают в этой зоне, вынесли все тяготы и все ужасы войны. Честь им и хвала за это. Но они требуют особого отношения. И, конечно, мы позаботимся о том, чтобы их труд был оценен, поскольку они спасали людей, когда стреляли, когда бомбили. Их больницу разбомбили, больные были в подвалах. Они не бросили своих пациентов, они остались на месте. И мы должны им оказать максимально помощи. Медики розповіли, що після проведення реформ останніх років працювати їм стало ще важче. То, что вы сейчас видите, это, конечно, хорошо, многое восстановлено, но еще многое придется восстанавливать после всего того, что больница пережила. Прямо скажу, финансирование раз, и физически просто невозможно. Почему? К сожалению, на сегодняшний день, чтобы сделать, заменить окно, нужно 150 согласований. 5 лет живут на войне, но каждый день работают, каждый день идут, спасают и защищают людей. И не сдаются. И верят в то, что мир обязательно вернется на нашу землю. Сегодня мы обсудили вопросы реформы здравоохранения, реформы защиты мирных людей, пострадавших от войны. И мы точно знаем, что реформу Супрун нужно отменять. Далі – спілкування, що називається тісним колом. На теми найболючіші для людей, що 5 років живуть на передовій. Ось це безобразие, ось це ложь, ось це вранье, постійно обіди на людей.
Вот это все визитная карточка уходящей власти. Они оставляют очень тяжелое наследие, но мы знаем, как это наследие преодолеть. И я вас хочу заверить, я ощущаю вашу поддержку, сделаю все, чтобы вам стало жить легче. Після цього Юрій Бойко на центральній площі Світлодарська зустрівся з містянами. Попри досить сильний дощ, прийшли сотні людей. Крім того, співголова опозиційної платформи «За життя» відвідав ще декілька населених пунктів на Світлодарській дузі. Всюди одне найголовніше завдання від місцевих жителів до політичної сили. Тут люди особливо остро ставлять питання в мірі, тому що до лінії фронту 2 кілометри. І ключове требування, навіть не економічне, а коли закінчиться війна, коли наступить мир. І от я рад, що у нас є абсолютно чітка, понятна позиція. Мы от нее не отходили. Это прямые переговоры с противоборствующей стороной. И это требование людей. Мы его реализуем и вернем в страну мир. Після у Юрія Бойко робоча поїздка у Дружківку. Та люди питали те, саме що наболіло – проблеми миру та економіки. Я знаю, что вы голосовали. Я знаю, я ощущал вашу поддержку. И то, что и Донецкая область, и Луганская область поддержали меня, для меня это большая честь. Спасибо вам большое, низко вам кланяюсь. И кончились президентские выборы. Отправили всю ту власть в отставку. Скоро уйдет парламент, уйдет правительство. Они все уйдут на свалку истории, потому что за 5 лет они занимались только собой. Програма лідера поліцили дуже насичена. Юрій Бойко ще встиг поспілкуватися із шахтарями у фронтовому місті Торецьк. Це просто на передовій. Місто і долі людей тут особливо понівечені. Константин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». Новий парламент – це передусім підходи нові, а не обличчя. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман під час неформальної зустрічі із політичними експертами та блогерами. За його словами, наразі першочергове завдання – це щоб до оновленої Верховної Ради пройшли професіонали, які вже опікуються реформами. За словами Гройсмана, це передусім децентралізація, сучасна система навчання у школі та державні послуги в офлайн. Онлайн-формат. Я взагалі вважаю, що треба, раз така ситуація, швидше перезавантажувати владу в цілому, тому що якщо не відбувається перезавантаження, відбувається такий в регіонах особливо там чемоданний настрій, да? Тобто люди демотивовані і так далі. Тому я вважаю, що якщо процес пішов, його треба завершувати і так далі. У нас в команді кожна людина займає свій спектр. Да? У нас перекриті всі питання, які ми точно знаємо, що з ними треба робити. Владі не цікаві 10 мільйонів українців, які проживають у селах. Таку заяву зробив народний депутат Михайло Поплавський на брифінгу у Фастові. За даними Нардепа, 20% ВВП і 40% валютної виручки дає саме агробізнес. Зараз Поплавський разом з Олегом Вінником розпочали тур на підтримку аграрної партії. Останній пояснив, що у політику поки що не збирається, але підтримує аграріїв, щоб життя людей у селах змінилося на краще. Зустрітися з українцями планують у 8 областях України. Наступним пунктом стане місто Южне Одеської області. Сьогодні ми в селі прийняли рішення, як люди, як українці, як два генетичні українці, як два патріоти, люди, які вийшли з села, заради наших покійних батьків, заради майбутнього України, заради наших дітей і внуків, ми сьогодні розпочинаємо тур, щоб аграрна партія в аграрній країні була номер один партію влади, і наші села, так як в Європі, були європейські. Для мене, в першу чергу, якщо говорити про взагалі аграрії, то це для мене не політика, а це наше життя, і без цього нашої країни, як України, не може бути. І в першу чергу я підтримую Михайла Михайловича, тому що я йому довіряю як людині слова, людині справи, людині бізнесу, і я знаю його вже немалий час, і я дуже хочу, щоб ця людина зробила свою достойну справу, так як він робить все в своєму житті і зайшов достойно із своєю командою в Раду. На Житомирщині дві політичні партії об'єдналися у Коростені. Місцеві депутати опозиційного блоку і партія «Опозиційна платформа «За життя» створили спільну депутатську групу.
Чергове об'єднання тепер на Житомирщині. Колишні опоблоківці стали частиною опозиційної платформи «За життя». Поки ця цифра складає 5 депутатів, але згодом в зв'язку з тим, що зараз опозиційна платформа «За життя» є лідером за рейтингом партії і посідає впевнено другу позицію, тому я думаю, згодом інші депутати з інших фракцій, з інших груп будуть долучатися. Тому що вони бачать в нас надійного партнера по захисту інтересів жителів своїх громад. Всі ці роки ми були разом. Наші фракції в місцевих органах влади, наша фракція у Верховній Раді України, ми разом переживали ці непрості часи. Саме тому сьогодні вони приєднуються і стають разом з нами до подальших наступних необхідних дій. В першу чергу, це завершення війни і встановлення миру. Ці кроки, за словами Павленка, свідчать про підтримку на місцях меморандуму, що його підписала опозиційна платформа «За життя» із очільниками міст і територіальних громад. Опікуватись є чим. Приміром, Коростенський завод лакофарбових виробів «Янтар» за радянських часів спеціалізувався на заготівлі смол. Згодом переорієнтувався на фарби і лаки. Проте й на новий товар тепер доводиться шукати покупців. Ми працювали на протязі року у три зміни і мали тільки на протязі року два вихідних. Ми виконуємо свої потужності виробничі на 40%. Працівники кажуть, навіть в Україні купували би більше. Та через високу собівартість виробництва конкурувати складно. Здешевити продукцію не можуть, на заваді захмарні тарифи. Народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Павленко каже, без зменшення витрат на енергоносії підприємство не зможе нарощувати обертів. От сьогодні тариф має бути не 8 тисяч гривень, чи ціна газу, а має бути 3800. От її ціна, от її красна ціна. Але штучно утримують 8, бо є зобов'язання перед МВФ. Але якщо ми ще домовимося про знижку, про яку домовились, ми її зможемо реалізувати, це ще мінус 25%. Таким чином тариф однозначно стане в 2 рази менше. Також треба відновити соціальні пільги, зокрема для чорнобильців. У Коростені чимало постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Ініціативи поліцили поділяють і місцеві депутати. Олена Синіцина, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Регіональна організація партії «Опозиційний блок» в Одеській області припинила свою роботу. Натомість партійці прагнуть приєднатися до опозиційної платформи «За життя». Таке рішення ухвалили на партійних зборах. Про це заявила керівник регіональної організації Наталія Прудник. За її словами, опозиційної платформи «За життя» у наступному парламенті може стати однією із найбільших. І це стане рушійною силою для зміни державної політики у соціальній сфері, відродження економіки та розвитку країни. Открытая и честная позиция большинства территориальных и первичных организаций Одесской области, которые не хотят относиться и становиться соучастниками противоречивых действий, заявили о своем выходе из оппозиционного блока. Именно потому мы присоединяемся к инициативе объединения всех оппозиционных сил на основе оппозиционной платформы «За жизнь». Рейтинги оппозиционной платформы «За жизнь» показывают, что на выборах в Верховную Раду фракция может стать не только одной из самых больших в парламенте, но и сформировать парламентское большинство. У Торонто завершилася міжнародна конференція щодо реформ в Україні. Про що вдалося домовитися, якої військової допомоги чекати від Канади. Дмитро Анопченко про підсумки канадських зустрічей. Що ближче до закінчення конференції в Канаді, то більше офіційні зустрічі змінюються неформальними перемовинами, як то кажуть, на полях, розмовами тет-а-тет або двосторонніми переговорами. У Зеленського незадовго до відльоту це була зустріч із канадськими депутатами з групи підтримки України, тими, хто пробиває в парламенті Канади головні рішення щодо військової та політичної підтримки Києва і санкцій проти Росії. Про санкційні обмеження розмова якраз була і досить детальна. Ну і що цікаво, під час дискусії переходили з офіційної англійської на українську, яку тут розуміють усі. Трьох наших провінцій. В українських урядовців окремі зустрічі. Наприклад, із керівником канадського оборонного відомства. Харджит Сінг Саджан спеціально завітав на українську конференцію разом із маленькою дочкою, щоб продемонструвати, прийшов до друзів. До слова, познайомив її з Зеленським та навіть взяв на переговори із вітчизняним міністром внутрішніх справ Аваковим. З ним, як ми почули, говорили не тільки про взаємодію із канадською армією, а й про закупівлю нової зброї. Згодом міністр повідомив деталі.
І обговорюємо питання щодо закупівлі літальної зброї. Маємо на це доручення, яке вчора було зі сторони президента України і зі сторони прем'єр-міністра Трюдо. І сьогодні ми обговорюємо конкретні справи щодо новіших бронемашин і деяких ще компонент вооруження. У розмові зі мною очільник канадського оборонного відомства підтвердив, Канада готова до постачання летальної зброї. Принципове рішення про внесення України до переліку держав, яким її можна продавати, а так багато країн хотіли б в ньому опинитися, відкрило цей шлях. Скажу одразу, Канада завжди вас підтримуватиме і надаватиме допомогу. Зараз розглядаємо, яке саме оснащення вам потрібне, і згодом ви його отримаєте. Я, чесно кажучи, зворушений тим, які сміливі та витривалі ваші військові, ваші люди. Але для захисту потрібна не лише зброя. Потрібні реформи. Серйозні, глибокі, а не імітація, як це вже бувало. Це те, що в кулуарах конференції в Торонто я чув абсолютно від всіх. Від канадських урядовців до європейських експертів. І рецептів, як саме ці реформи проводити, тут дали багато. Тож тепер головне, щоб нова владна команда не обмежилася лише деклараціями, яких тут у Канаді дійсно чекали, але так само чекають і дій. З Торонто Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер. Ігнорування проблем аграріїв призведе до знищення української економіки. На цьому наполягає лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Сьогодні вона зустрілася з представниками галузі, говорили насамперед про ринок землі та відсутність захисту від рейдерства. Політик навела приклади Франції, Канади і Нідерландів, де більше ніж половина усіх сільхозугідь у державній власності, а у середньому близько 10% земель у приватних руках. Теж не можна прийти тобі, звалитися з неба і купити цю землю. В Україні вже в державній власності 35 залишилось. Вважайте, що ми вже перетнули межу національної продовольчої безпеки. І ми вже перетнули межу, в принципі, національної безпеки нашої держави. І ми вже знаходимося в ризикованій зоні. Нам потрібна максимальна підтримка, розумна, правильна, ринкова для всіх наших фермерських підприємств і малих і середніх сільгосппідприємств. Що це за підтримка? Ну, перше, що нам треба робити, це захистити їх землю у них. Ну, сьогодні ж вони не захищені ні від чого. Друге, що важливо, ми ж то всі знаємо, потрібні гроші. Ну, без грошей неможливо. Ті позиції, які сьогодні були озвучені Юлією Тимошенко і нашою командою, вони повністю співпадають з позиціями всіх аграрних асоціацій, які працюють в Україні. І друге, це аграрна наука. Вони чітко вказали на те, що будь-який ринок має ґрунтуватися, або обіг має ґрунтуватися на національній ідеї. Замість економії – борги. Українці отримали листи від комунальників із вимогою повернути монетизовані субсидії за невикористані послуги. Народний депутат Сергій Каплін вимагає негайно врегулювати цю ситуацію. Попередня влада таки догралася у фінансовий популізм, коли під час передвиборчої кампанії направо і наліво роздавала через так звану монетизацію субсидій гроші наліво і направо. Ми звертаємося до прем'єр-міністра країни і всього уряду припинити рекетирство і побори з простих людей. Я вимагаю залишити в спокої простих людей і не забирати в них останні копійочки, на які ці прості люди ледве виживають. Платіть або відключимо. Тисячі квитанцій із боргами за електроенергію надходять жителям Кропивницького. При цьому люди запевняють, що гроші вносили справно. Звідки взялися дивні цифри, з'ясувала Олена Бринза. Ну, ми намагаємося кожного місяця вчасно платити, щоб ніяких заборгованостей у нас не було. І тут раптом така цікава депеша, що це за гроші, звідки вони взялися, ну, здивування. Попередження про відключення електроенергії Ольга Краснопольська отримала днями. У квитанції зазначено, у неї борг 400 гривень та вже нараховується пеня. Це після новорічних свят відбувалося і люди ще в якомусь
святковому запалі. Я думаю, що більшість не побачила ніде ніякої інформації. Це тільки роздратування викликає. І я так думаю, що якщо ви зайдете зараз в цей центр, там таких людей, як я, більшість. Такі ж проблеми, як у Ольги, з'явилися ще у 10 тисяч абонентів. У всіх борг виник через плутанину з номерами рахунків за спожиту електроенергію. Причина – спочатку цього року у місті змінили постачальника послуг, а отже і номер рахунку, за яким потрібно було сплачувати. Містяни про нововведення дізнались запізно, тому платили за старими зразками. Через це і з'явився борг. Наразі в сервісному центрі через плутанину з рахунками щодня черги. Мені прислали письмо, що борг є. Я звернулась вчора, сказали прийти з паспортом, з кодом, все, я прийшла. Компанія-постачальник своєї провини не бачить, запевняє, інформували, як могли. Крім телебачення, радіо, були засідання в обласній державній адміністрації за присутності різних мас-медіа, це і печатні, друковані видання, телерадіо. Тому сказати, що споживачі не знали такого, я б, чесно кажу, це не вірю. Ці платіжки відрізнялись, вони мають нібито схожий характер, але відрізнялися логотипом нашим, де ми вказували, що нова компанія, нові рахунки, платежі повинні йти на нову компанію. Постачальник уже попередив споживачам, які не врегулюють ситуацію з боргом, таки можуть відключити електроенергію. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Лікування матюками. Тему про можливу заборону сороміцьких слів і досі обговорюють в Україні. На захист нецензурної лексики стала очільниця МОЗу Ульяна Супрун. Мовляв, лихослів'ям можна лікуватися. Усі подробиці далі. Матюкатися не можна, заборонити. На захист сороміцьких слів стала виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. У своєму дописі у Фейсбуці вона стверджує, що лайка корисна для здоров'я. Серделька, сосиска, редиска, новоходоносор, петух гамбургський. Очільниця МОЗу пише, слова на Б чи С не замінять анестезії. Але дослідження показали ефективність лаяння у зменшенні болю, в посиленні серцебиття і підвищенні больового порогу. Реакція соцмереж не змусила себе довго чекати. У коментарях під дописом люди запитують, наша медицина пропонує поки що лікуватися матюками? Рясніє мережа і народною творчістю. Користувачі соцмереж фантазують на тему, як Супрун лихослів'я захищала. Фіскальне свавілля на Дніпропетровщині. Працівники обласного управління ДФС заблокували роботу компанії «Soft Oil», яка нещодавно імпортувала в Україну близько 11,5 тисяч тонн базової оливи. Вантаж на мільйони доларів під наглядом невідомих людей зберігається зараз у Миколаєві. Адвокати імпортера вважають, що відбувається рейдерське захоплення. Більше у матеріалі моїх колег. Рішення про зняття арешту з вантажу компанії «Soft Oil» апеляційний суд Дніпропетровська ухвалив ще 25 червня, визнавши ухвалу першої інстанції необґрунтованою. Тож адвокат та громадські активісти спробували дізнатися, чому власники базової оливи і досі не можуть розпоряджатися своїм майном. Сьогодні приїхали до Миколаївської митниці. Їм підпорядковується станція, на яку олива була розвантажена. Там розповіли, рішень про зняття арешту не отримували. Відповідь дали на офіційній сторінці відомства у Фейсбуці. Миколаївська митниця ДФС підтверджує неухильне дотримання у своїй діяльності вимог Митного кодексу України та положення статті 19 Конституції України щодо дій державного органу виключно на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. З цього робимо висновок. Дніпропетровські суди навмисно затягують процес, не інформуючи сторони про ухвалене рішення. Тож адвокати та журналісти поїхали до станції зберігання. Сюди потрапляє увесь вантаж, який розмитнюється в Миколаївському порті. Там тривають слідчі дії. Ким і на якій підставі, журналістам пояснювати відмовилися і заборонили зйомку. Слідчий допустив мене до проведення так званого слідчого дії, яке називають обыском. Каких-либо документов, подтверждающих законность нахождения его и других сотрудников налоговой милиции, мне следователям предоставлено не было. Слідчі ДФС на «Нафтобазі» з'являються чи не кожного тижня, розповідає адвокат компанії-імпортера. І жодного разу з законним представникам власників вантажу фіскали пояснень не давали. Тут вони вже знаходяться, скільки, около тижня, мабуть, тобто уходя і приходя. На даний момент ні слідчого, ні прокурора, який вказаний навіть в цьому визначенні суду, на території немає.
отвечать на вопросы следователь отказывается, говорит, что он сможет ответить на вопросы после того, как завершит вот то действие, которое он сейчас совершает. Я считаю, что эти действия сотрудників налогової міліції незаконно. Майже детективна історія розпочалася наприкінці травня. Після розмитнення оливи вартістю понад 7 мільйонів доларів представники ДФС під головуванням заступника керівника обласного відділу Сергія Пенькова викрали директора компанії Soft Oil. У неволі його утримували майже місяць. Після розголосу до ситуації підключилися і громадські організації та правозахисники. Ми вважаємо, що ціль даних ДФСників була просто отримати кошти із даного підприємства, так як дане підприємство буквально декілька днів тому завезло в порт України оливи технічної на суму близько 7 мільйонів доларів. І в момент, коли уже цю оливу розгрузили з танкерів на сушу, просто раптово за 2 години суддя, незрозуміло якого суду, дуже оперативно накладає арешт і викрадається сам керівник цього підприємства. Так як сотрудники налогової міліції можуть підприймати міри для сокриття слідів, завершених ними правонарушень, що в дальнішому ускладнить, звісно, пошук винних і привлечення їх до відповідальності. Сьогодні ж представникам Soft Oil не вдалося потрапити і на прийом до голови Центрального районного суду Миколаєва. Там намагалися дізнатися, чи існують рішення, за якими слідчі нині здійснюють дії щодо вантажу. Ми так само долучаємося до цієї ситуації, ми будемо контролювати, спробуємо зрозуміти істину по цій справі, а також долучимося і будемо захищати порушені права. Інша ситуація, ми також хотіли би звернутися до правоохоронних та контролюючих органів, в тому числі ДБР, Міністерства внутрішніх справ, а також Генеральної прокуратури. Відреагуйте. А Кирило Суворов, керівник компанії Soft Oil, тепер змушений переховуватись. Підприємець боїться за своє життя через розголос. Його захисники кажуть, дніпровські фіскали намагаються помститися за резонансну справу. У який спосіб – питання риторичне. Олександр Хоменко, В'ячеслав Медведєв, подробиці, телеканал «Інтер». Взяти справу Зайцевої на особистий контроль просять президента Зеленського родичі постраждалих у цій аварії. Вони вимагають не допустити безкарності під час розгляду справи в апеляційній інстанції. У лютому, я нагадаю, водіям Олені Зайцевій та Геннадію Дронову присудили по 10 років ув'язнення. Та вирок і досі не набув чинності. У середині серпня розпочнеться розгляд апеляції. Зайцева, яка попередньо визнала провину, вже написала заяву, що вважає себе винуватою лише на 30% і просить призначити їй покарання 5 років умовно. Я хочу, чтобы ее наказали на 10 лет, ей дали полные 10 лет, чтобы тот приговор, который приняла первая инстанция, он вступил в силу. 5 лет условно за то, что она убила людей, покалечила физически остальных, и про морально я вообще молчу, не тормозила. Я хочу, чтобы про это помнили люди, что человек, он наезжал на других, давил их в прямом смысле слова. Нам непонятно действия наших экспертов, которые не могут определить скорость. Самых первых дней расследования было ясно, бортовой компьютер при расшифровке показал 102 км в час. Нашим экспертам это не указ. У нее в организме обнаружили кодеин и фенобарбитал. Почему-то это не учтено судом. Поэтому мы и просим нашего президента быть нашим гарантом. Потому что дело затягивается, мы боимся, как бы оно еще уже практически 2 года идет следствие. Поэтому мы и хотим обратиться, чтобы он взял это на контроль. Півроку без мосту. На Тернопільщині ще в лютому обвалилася автомобільна естакада, яка сполучала одразу декілька областей. Шляховики обіцяли звести тимчасову переправу. Там минуло вже 6 місяців, а сполучення досі немає. Чому, з'ясували мої колеги. Бетонні блоки та попереджувальні знаки. Автомобільний міст у селі Лисівці непроїзний уже майже півроку. Ще на початку лютого обвалилися одразу 4 балки. Тепер увесь транспорт змушений об'їжджати через райцентр, а це додаткові 500 кілометрів. Там підете на понтон і горою в'їжджаєте в село. Ото, да? Так. Цей міст, частина траси державного значення Татарів-Кам'янець-Подільський, сполучає 3 області. Нині жителі місцевих сіл опинилися фактично в блокаді. Все, якщо погода, то ще може через поле піти, якщо дощ, то вже сполучення у нас нема. Селяни із жахом чекають на жнива. У Лисівцях усі городи з іншого боку річки. Сільгосптехніку та урожай людям доводиться переносити просто на плечах. Ти от машина
машина моя стоїть, можете зняти, бус стоїть. І доїздимо, а пішки ще чуть не півкілометра. Йду на город, і так і звідти вожу, і сіно треба вести, і тут потримаємо живність. Селяни розповідають, міст був аварійним понад 7 років, та шляховики ремонтувати його не квапилися. Приїхали, поскладали мішки з піску на цю половину, щоб була аварійна, аби ніхто не їздив. Постояли мішки з піском, їхали в фури, мішки поскладали в річку і далі їздили. Ми планували у 2019 році, був включений в поточний середній ремонт, ми планували робити ряд робіт, які продовжили, скажімо, спасли і продовжили роботу даної споруди. Ну, так сталося, так як сталося, значить, не встигли ми до будівельного сезону приступити до даних робіт. У службі автомобільних доріг, на балансі якої перебуває міст, пообіцяли нижче за течією звести тимчасову металеву переправу. 5 місяців минуло, а сполучення досі немає. Обіцяли нам зробити до середини травня. Це поки що не робиться нічого. Люди терплять вже такі незручності 4 місяці, тому вже повністю зневірилися, не вірять в те, що взагалі буде стояти який-небудь міст. Справа за фінансуванням. Шляховики запевняють, підрядна організація вже розпочала підготовчі роботи і навіть закупила металеві балки. Але все зупинилося, оскільки в травні суд заблокував рахунки служби автомобільних доріг у Тернопільській області. Це пов'язано із судовою тяганиною з однією з луцьких фірм через неналежно виконані роботи. У нас фактично рахунок один. І коли підрядники виконують роботи на других об'єктах, скажімо, виконують експлуатаційне утримання доріг, там ямковий ремонт, встановлення дорожніх знаків, покос трави, ми теж з ними не можемо розрахуватися, бо рахунок загальний фактично заблокований. Рахунки служби автомобільних доріг уже розблокували. Шляховики пообіцяли, міст зведуть до кінця липня. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Тернопільська область. Війна заяв між Британією та Китаєм. Пекін закликає Лондон не втручатися у внутрішні справи країни і пригадати, що Гонконг вже давно не колонія Великої Британії. Що спровокувало напруженість між державами, знає Світлана Чернецька. Їй 63 і її здалеку видно на кожному протесті. Бабуся Вонг щодня виходить на мітинги в Гонконгу і не втомлюється жваво розмахувати величезним британським стягом. Я тримаю британський прапор як заклик, щоб жителі Гонконгу трималися. А ще тому, що я вдячна Британії за встановлення основних цінностей для Гонконгу до 1997 року. Якщо ви проаналізуєте два періоди – Гонконг за правління Британії і Гонконг за правління Китаю – вони кардинально відрізняються. Протести в Гонконгу тривають вже кілька тижнів через закон про екстрадицію, який тут сприйняли як тиск із боку Китаю. Адже юридично та законодавчо Гонконг має бути незалежним від Пекіна. Я вважаю, що народ Гонконгу має повне право скептично ставитися до пропозицій Китаю, які можуть бути політично вмотивовані і порушувати права людини. Я підтримую протестувальників на кожному їхньому кроці. Схожі слова підтримки пролунали й від міністра закордонних справ Британії Джеремі Ганта. А це наразі двоє найвпливовіших людей країни. Один з них стане наступним прем'єр-міністром. Руки геть від Гонконгу. До цього я закликаю Британію. Вона стала на неправильну сторону конфлікту, робить недоречні заяви і не лише втручається в внутрішні справи країни, а й підтримує насильство. Я хочу наголосити, Гонконг – це частина Китаю. І все зовсім не так, як було за колоніального правління Британії. Лондон з відповіддю не забарився і запевнив, на Гонконг не зазіхає. Я хочу прояснити ситуацію. Британія засуджує насильство, але я переконаний, що боротися із цим треба не шляхом придушення, а через розуміння причин протесту. Також Китай повинен усвідомити, що Британія – країна, яка поважає свої міжнародні зобов'язання. Також Лондон нагадав Пекіну умови передачі Гонконгу. Повна економічна та юридична незалежність Гонконгу щонайменше на 50 років. Такою була умова Британії – відмови від колонії. Цю широку автономію назвали «одна країна, дві системи». І Лондон наполягає, що нав'язуючи свої закони, Пекін прямо порушує цю домовленість. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці – британське бюро телеканалу «Інтер».
На Сицилії вже п'ятий день триває 65-й міжнародний кінофестиваль. Для українських та світових зірок, іменитих режисерів, модельєрів та політиків цього року у центрі уваги документальна стрічка про Україну Олівера Стоуна. Саме у ці хвилини має розпочатись прем'єрний показ фільму «Нерозказана історія України. Хто буде на червоній доріжці та чим вражає ця стрічка, знають мої колеги». Нерозказану історію України врешті показали в Італії на кінофестивалі. Режисер – іменитий та оскароносний Олівер Стоун. Документалку знімав пліч-опліч з українським колегою Ігорем Лопатьонком. Фільм про постмайданівську кризу, війну на сході України та навіть про міжнародні скандали, а саме – ймовірне втручання політиків у вибори президента США. Ми хочемо дізнатися правду про ситуацію в Україні. Це надзвичайно важливо для світу, адже все це може призвести до катастрофи. Гості кінофестивалю не приховують, фільм «Нерозказана історія України» став своєрідною вишенькою на торті. Ми, к сожалению, були праві. Тож прем'єри очікували, затумувавши подих. Ми вирішили зняти продовження картини про Україну, бо ситуація в державі розвивається. Ви знаєте, там триває війна, але самі все побачите у фільмі, усіх запрошую. Стрічка бере участь в основному конкурсі. Відтак, аби представити фільм, до Італії приїхала вся команда, яка брала участь у зйомках. А це, власне, сам Олівер Стоун, Ігор Лопатьонок та голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв стрічки, а ще його дружина – телеведуча Оксана Марченка. Вона, до речі, теж взяла участь у зйомках. Кінофестиваль, власне, триватиме на Сицилії до 6 липня. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер». Якого лиха накоїв вулкан в Італії, де шукають добровольців, згодних жити на Райському острові, і як Сполучені Штати святкують День Незалежності? Про це та інше у нашому огляді. Через виверження вулкана в Італії загинув турист. Його товариш поранений. Ще двоє відпочивальників опинилися в пастці через лаву, що стікає зі схилів. Вогняна гора раптово прокинулася на острові Стромболі. Після серії вибухів вулкан викинув стовп диму та потоки розжареної магми. Від попелу на острові спалахнуло кілька пожеж. Через це довелося посилити пожежну охорону. Смертоносний торнадо налетів на китайське місто Кайюань. Загинули шестеро людей, 190 травмовані. Сильний вихор діаметром у кількасот метрів налетів зненацька. Він здіймав у повітря усе на своєму шляху, перекидав автомобілі, зривав дахи, валив дерева та стовпи. Багато будівель, зокрема лікарні, знеструмлені. У столиці Аргентини очікують на найхолоднішу ніч року. Стадіон «Монументаль», домашня арена одного з найбільших футбольних клубів країни, відчинив двері для безхатченків. Людям дозволяють заночувати всередині, роздають ковдри, теплий одяг і гарячу вечерю. За повідомленнями ЗМІ, від морозу на вулицях загинули вже п'ятеро безпритульних. Пожежа у в'єтнамському торговому комплексі в Берліні. Займання почалося з контейнерів на території ринку, потім полум'я перекинулося на складські приміщення. Хмари чорного диму було видно за кілька кілометрів. Мешканців довколишніх районів закликали не відчиняти вікна і вимкнути кондиціонери. Рух транспорту поблизу місця пожежі перекрили. Півтори тони кокаїну та метамфетаміну спалила філіппінська поліція. Пояснили, це показова акція, аби продемонструвати, що усі наркотики знищують, а не перепродають. Країна вже три роки веде повномасштабну війну з нелегальними препаратами. Поліції навіть дозволили розстрілювати дилерів та наркоманів без суду і слідства. Однак правоохоронці кажуть, Філіппіни й досі буквально потопають у навалі заборонених речовин. Салют Америці. Сполучені Штати відзначають День Незалежності. Дональд Трамп цьогоріч пообіцяв влаштувати незабутнє шоу. Увечері вулицями Вашингтона проїде бронетехніка. Над містом пролетять винищувачі і запускатимуть феєрверки. Військовим парадом Трамп хоче відзначити внесок американського війська у становлення державності США. Щоправда, ця ініціатива до вподоби не всім американцям. Багато хто вважає її марнотратством. Охочих жити на Райському острові шукають у Греції. Мова йде про острів Антикітера, що в Іоничному морі. Постійно там живуть трохи більше двох десятків людей, переважно пенсіонери. Улітку ще приїздять туристи. Тамтешня влада ж кличе на новосілля молодь. Обіцяють будинок, земельну ділянку і виплати у перші три роки – по 500 євро. Нових мешканців ретельно відбиратимуть. Греки за національністю у пріоритеті, але шанси є й в громадян з інших країн.
Ювілей Бетмена відзначили вечіркою у Малайзії. У кафе, присвяченому коміксам, відсвяткували 80-річчя темного лицаря. І дітей, і дорослих розважали персонажі із вигаданого всесвіту DC. З ними можна було сфотографуватися і пообідати за одним столом. Також влаштували виставку бетмобілів і фігурок супергероїв. Це всі новини на сьогодні. Підсумки цього тижня завтра о 20:00 підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.